Сьогодні у програмі «Актуально» будемо підсумовувати рік, що минає. Зокрема, будемо говорити про політику. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – В'ячеслав Рубльов, народний депутат України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. Хочу одразу запитати, які ж проєкти, законопроєкти були найвдалішими у 2021 році, на ваш погляд? Ви знаєте, напевно, є частина законопроєктів, які вже прийняті в першому рішенні, і мені здається, що це важливі законопроєкти і для громад, і для людей. Це закон про депортованих, ви знаєте, це Закерзоння, Холмщаки, Надсянці. Цей законопроєкт був прийнятий в першому читанні. Відповідно, також законопроєкт про стратегії регіонального розвитку, який був в першому читанні прийнятий. Ми так, на жаль, от в останні дні намагалися його внести в порядок денний 5323 щодо стратегії регіонального розвитку, їх відповідності загальнодержавній стратегії. І те, що вони є обов'язковими. Так, да, є обов'язковими і щодо фінансування, скажімо так, під ці стратегії з державного бюджету. На жаль, ми не змогли розглянути в цьому році, але перше читання теж важливо. Тобто законопроект, я вірю в те, що буде в січні, в лютому, і один і інший проголосовано. Звичайно, можу рахувати перемогою нашого комітету те, що збільшення ПДФО ми змогли внести. Звичайно, ми хотіли 5% ПДФО громадам з державного бюджету. Наразі це 4%. І що вважаю теж нашими здобутками, це такі програми, як «Питна вода», це 1 мільярд виділено, 9 мільярдів виділено в цьому бюджеті на розвиток, скажімо так, пропозицій від громад. Це так звані інвестиційні кошти, які будуть розподілятися вже через Кабмін і визначатися проекти, в яких будуть брати участь. Звичайно, що не допрацювали, мені здається, Державний фонд регіонального розвитку мав би бути в трошки більшому об'ємі, тому що, як на мене, замало об'єктів на Волинь, там є формула відповідна. Наші колеги в Рівненській області залучили набагато більше коштів, але я все-таки вважаю, що це вертикаль, скажімо так, виконавчої гілки влади повинна в цьому напрямку працювати, тому будемо їм ці питання задавати, адресувати. Те, що на законодавчому рівні нам вдалося, скажімо так, внести в проект бюджету саме ті суми, які будуть працювати на органи місцевого самоврядування, я вважаю однозначно перемогою. І, звичайно, кошти, які виділяються на дороги, це дороги і державного значення, і місцевого значення. Відповідно, за дороги державного значення у нас є комунікація з Олександром Кубраковим, міністром інфраструктури. І, відповідно, скажу чесно, що, напевно, наші зустрічі, контакти є правильними, тому що досить багато коштів якраз виділено на дороги, реконструкцію і розбудову їх в Волинській області. Я бачила, що ви нещодавно зустрічалися з паном Олександром. До цього на початку грудня говорили, в принципі, про будівництво доріг, зокрема, про будівництво об'їзної навколо Луцька. Розкажіть детальніше, чи вже є якісь не обіцянки, а от зобов'язання виконати і зробити їх? Перш за все, для того, щоб будувати будь-яку дорогу, треба проектно-кошторисна документація. І, відповідно, ми були з Ігорем Ігоровичем Поліщуком, міським головою міста Луцька. Він буде вносити пропозиції, тому що, напевно, так як він і його апарат міської ради знає ті транспортні розв'язки і ті транспортні, скажімо, навантаження, які є на певних ділянках нашої дороги, то, відповідно, і він буде подавати пропозиції, як ця транспортна розв'язка повинна проходити. Я вважаю, для міста Луцька сьогодні, як і для будь-якого міста, це важливо, тому що поступово ми попадаємо все-таки в затори. Якщо раніше в Луцьку не було, то сьогодні ми все-таки десь, знаєте, особливо в час пік навантаження потрапляємо в затори і розуміємо, що місто Луцьк розростається і розростається, відповідно, потреба в зміні інфраструктури саме доріг в місті Луцьку. Але ми обговорювали і ряд інших важливих питань. Сьогодні прийнято рішення в Мінінфраструктури щодо передачі дитячої залізниці. Це спільно ми з Ігорем Ігоровичем починали цю справу. І я вірю в те, що якраз всі документація буде підготовлена і ми завершимо. І вже в наступному році ми пам'ятаємо наш сезон весняний, коли дитяча залізниця запускалася. Наші дітки могли відвідувати цей атракціон, а відповідно і старші діти могли так само проходити навчання на
Одразу хочу вас запитати стосовно залізниці, тому що ширяться чутки про те, що за дуже багато грошей передають місту, що це абсолютно невигідно. На чому зійшлись? На яких умовах? Дивіться, це не є передача за кошти, це всього-навсього три міста в Україні, де Міністерство інфраструктури прийняло рішення передати з державної в комунальну власність. Тобто питання того, скільки місто буде виділяти на утримання і на реконструкцію, але це вже питання міської ради і депутатів. Тут місто не платить за те, щоб воно перейшло з державної в комунальну власність. Але, відповідно, об'єкт ми розуміємо, що, ну, принаймні ті, хто там був, розуміє, що по-любому треба реконструкція, а далі вже місто буде визначати, які кошти можна задіяти. Але, знову ж таки, я скажу, що Ігора Ігоровича підтримують і депутати Верховної Ради мажоритарники, тому не будуть стояти осторонь цих питань. Я думаю, що ми будемо виділяти кошти на реконструкцію спільно з містом. Якщо говорити про дорогу на Дубно, також говорили про те, що її будуть ремонтувати, чи дійсно це правда? Дивіться, ми на цей момент говорили, дійсно, дорога на Дубно теж стратегічна. З нашого боку вона ще не в такому поганому стані, хоча поверхневий шар треба все одно якби ремонтувати, але питання в тому, що із Рівненської області повинна бути така сама позиція і ремонт дороги. Тому що якщо ми доробимо тільки з свого боку, це буде приблизно так само виглядати, як сьогодні ми їдемо на Рівне, правильно? Ми приїжджаємо в Волинську область, кордон Волинської області, і одразу бачимо, що дорога звужується. Якщо в нас дві полоси в одну сторону, дві в іншу, то там всього дві полоси. І треба говорити про те, що якщо ми робимо такі проекти, вони повинні взаємопов'язані бути з областями-сусідами. Інакше немає логіки в тому, що ми доробимо від себе гарну дорогу і будемо переїздити там на погану дорогу. Тому я звертався до мажоритарників з Рівненської області, щоб вони спілкувалися з своїми колегами в обласній державній адміністрації. Міністр якби готовий підтримати, але мені здається, що там на стадії виготовлення ще проектно-кошторисна документація, тобто за їхню частину області я сьогодні не готовий говорити. Ми, в принципі, добиваємось того, щоб ці дороги були зв'язані. Дорога на Берестечку, ви пам'ятаєте, ми там частину вже дороги спільно зробили. Це так звані дороги тежки державного значення, які сьогодні підуть через Горохів на Мар'янівку, з Мар'янівки на Берестечко. І, відповідно, з Берестечка далі буде йти в Рівненську область. Знову ж таки, ми зав'язуємо, тому що поле Берестечківської битви, скажімо так, частина вшанування героїв, які тоді загинули, проходить в Пляшевій, це Рівненська область, частина, відповідно, є, скажімо, богослужіння в храмі якраз в Берестечку. Тому я вважаю, от такі елементи ми повинні зав'язувати дороги з двох сторін, з Рівненської і Волинської області. Я думаю, що вже в новому році ми проведемо додаткові перемовини за участю народних депутатів з Рівненської області для того, щоб спільно з Олександром Кубраковим приймати такі рішення. Відповідаючи на перше запитання, ви сказали, що Верховна Рада проголосувала за виділення грошей на інвестиційні проєкти. Про що саме йдеться і чи може це стосуватися доріг, наприклад? Дивіться, в основному це буде стосуватися все-таки об'єктів капітального будівництва, реконструкції і утеплення. Я вважаю, що це правильно, тому що на дороги окрема величезна сума іде і так, і відповідно там Міністерство інфраструктури займається розподілом коштів на ці дороги і потребами. А ці 9 мільярдів, вони підуть, на мою думку, ми от сьогодні і говорили з Григорієм Вікторовичем Недопадом, на реконструкцію обласної лікарні, дитячої лікарні. Те, що є надважливим, тому що, ви знаєте, різна побудова різних корпусів, є, відповідно, потреби сьогодні і розширення. Медицина стоїть в пріоритеті в країні. Я думаю, що такими пілотними проектами було б добре, якби стали саме волинські. А, в принципі, я знаю, що розроблена проектно-кошторисна документація і об'єкти досить цікаво виходять. Тому я думаю, що вони будуть в топі тих об'єктів, які будуть робитися в Україні. Тим більше, що 2022 рік на Волині – це рік медицини. Тобто саме на такі об'єкти буде більш направлені ті гроші, правильно? Я вам пригадаю, що фактично з 2015 року, коли ще Ігор Петрович став головою Волинської обласної ради, частина коштів завжди спрямовувалась на розвиток медицини. І тоді ми змогли підготувати і інфекційне відділення,
яке в ковідні часи рятувало людей, змогли, напевно, один з кращих перинатальних центрів в Україні добудувати. Тому я вважаю, це стратегічне питання, яке ще було поставлено раніше. Ми просто продовжуємо роботу в цьому напрямку. І, знаєте, я думаю, що люди розуміють важливість того, що ми робимо. І протягом цих років це неодноразово підтверджувалося, що це правильно, коли ми робимо наперед, не чекаючи, коли виникне проблема, а потім гордо будемо вирішувати ці проблеми вже, коли вони сталися. Тому, думаючи наперед, я вважаю, що питання медицини на Волині є пріоритетним і було пріоритетним, тому будемо працювати далі над цими пріоритетними завданнями. Все-таки про підсумки 2021 року, бо ми так одразу з вами перейшли обговорювати плани на 2022. Про ті закони, які були, ви не сказали, але, наприклад, кажуть, що найобговорюванішим законом був ринок власне землі. І хочу, аби ви своє ставлення, можливо, не так до того за, проти, а в принципі про його реалізацію. Чи так, як ви очікували, все сталося? Чи все-таки десь там люди, можливо, менше землі продавали, аніж говорили до того експерти? І в принципі, що це ще дало? Все-таки повернуся з того, що треба свою позицію озвучити, а моя позиція, я не голосував за закон про ринок землі. Я вважав і фактично і на сьогоднішній момент вважаю, що ринок землі на сьогодні не треба було запускати в Україні. Дане питання, яке вже стало діючим законом, скажімо так, і ринок землі став відкритий, але ми бачимо, що не настільки пішов той ринок землі, настільки це інвестиції прийшло через ринок землі, і там є своя складна процедура юридичного оформлення, надбання землі, тому не є стільки багато угод щодо купівлі землі. І плюс до того, якщо відверто, мені здається, він не в повній мірі функціонує. Але тим не менше, яким його прийняли, таким його прийняли, моя позиція все-таки була, що в складні для держави часи земля – це є основний капітал держави. І якщо ми приймаємо такі закони, я б все-таки робив би, напевно, як скандинавські країни, там, де є в державному управлінні земля, яка здається в оренду на певну кількість років, і до орендаря виставляються певні, скажімо так, моменти, коли ми дивимося за те, щоб і ґрунти не втрачали своєї родючості, і, відповідно, так само дивимося, як і хто використовує. Тобто моя позиція в цьому плані щодо ринку землі все-таки, що ми передчасно запустили цей закон, моя позиція не змінилася, а те, що він не функціонує так, як повинен був функціонувати, я думаю, що кожен пересічний громадян в цьому і так пересвідчився. Бачите, знаючи, що ви не підтримуєте його, я думала все-таки, що справа в тому, через те, що дуже багато експертів, аналітиків розповідали про те, що одразу, як тільки відкриють ринок землі, то її масово почнуть продавати за безцінь, і в цьому був найбільший нюанс і колізія. А от ви кажете, що все-таки недоопрацьований він. Які саме напрями, можливо, напрями потребують його переоцінки? Відверто я вам скажу, що на сьогоднішній момент те, що ми бачимо, як складається конфігурація Верховної Ради, я не думаю, що будь-яка політична сила зможе внести поправки до цього законопроекту і прийняти його в якомусь кращому варіанті. Тому що сьогодні є позиція і депутатів-мажоритарників, які приїхали з регіонів і, напевно, побачили, як він працює, почули від людей. Є, скажімо так, позиція інших політичних сил, які десь, можливо, голосували, десь не голосували даний законопроект, але все-таки я думаю, що поки що цей законопроект буде працювати в такому вигляді, як є, ми його не зможемо поправити і не зможемо внести юридичні правки щодо там нотаріальних прав на землю і так далі. У нас є колеги, які працюють. Я думаю, якщо, скажімо так, коригувати даний законопроект, то ми його, напевно, зможемо через інші законопроекти вносити щодо юридичної регуляції якраз права надбання власності і, скажімо так, спадковості за землями. Це вже будуть інші законопроекти. Цей законопроект залишиться в такому тілі, як він є.
Якщо, в принципі, продовжити тему із землею, то знаємо, що так звані нічиї землі перейшли на баланс громад. І, в принципі, про це хочу з вами поговорити, бо це всі однозначно називають плюсом і тим, на чому громади можуть, в принципі, заробляти. Чи вдається їм на то, з того щось мати і чи великі ті, власне, фінанси? Знову ж таки, відверто скажу, це є плюс, тому що це є додаткові кошти для громад. З іншого боку, це і великі спокуси, тому що ми прекрасно розуміємо, що голови громад з депутатським корпусом мають спокусу розділити цю землю, скажімо так, десь з високим корупційним ризиком, скажімо. Між собою на таємних сесіях ночі, як інколи буває. Да, як інколи буває, потім висвітлюють телеканали і місцеві, і центральні, як відбувається розподіл землі в деяких об'єднаних територіальних громадах. Хто за цим стоїть, і в кінцевому результаті цим всім займаються правоохоронні органи. Тому я скажу тут для тих громад, які дійсно, для тих голів і громад, які обрані і хочуть служити для розвитку громади, це є шанс, тому що вони зможуть заводити інвестора, вони зможуть ці землі, скажімо так, десь залучати до того, що щось будувати на них відповідно. Це буде приходити якийсь, знову ж таки, інвестор, який буде створювати робочі місця, ПДФО і так далі. І є інший шлях, що ці землі будуть розподілені і потім з часом можуть перейти або бути продані іншим зовсім власникам, як це часто буває через підставних осіб. Тому тут питання до державних органів, як вони за цим будуть дивитися, який це буде контроль за цим всім. І, звичайно, контроль громади в першу чергу, тому що краще за ту громаду, яка розпоряджається землями, напевно, ніхто не знає, які землі будуть здаватися в оренду, які землі будуть розпайовуватись по-новому і віддаватися громадянам, які, можливо, не мають навіть відношення до тих територій, і не проживають на тих територіях сільські ради, які їм виділяють ці землі. І, в принципі, протягом останніх кількох місяців було декілька таких ситуацій, коли одну земельну ділянку різні громади дали різним людям, то нарешті є шанс впорядкувати ту землю і зрозуміти, яка дійсно закріплена за громадою, а яка ні. Ще хочу з вами поговорити про так званий закон про олігархів, який також був чи не найобговорюваніший у 2021 році. Як ставитись до нього, в принципі? Перш за все, я голосував за даний законопроект. Відверто скажу, напевно, є двояке питання, тому що треба визначати чітко, що це за люди. Там є визначення, але ці визначення можуть, можливо, підпадати під різних людей. Але тим не менше, я вважаю, що якщо є люди, які хочуть впливати в цілому на розвиток нашої країни якимись іншими методами, то, я вважаю, треба бути розмежованим. Або ти бізнесмен, або ти займаєшся політикою, якщо ти великий бізнесмен. Тому що є, скажімо так, дрібні фермери, які йдуть там в обласну раду, в сільську раду працювати. Це зовсім по-іншому. І є величезні агробарони, які займають тисячі, десятки тисяч гектарів і сотні тисяч гектарів землі, відповідно. І ми прекрасно розуміємо, що ці люди можуть впливати тоді на політику, на курс країни і так далі. Я вважаю, що це неправильно. Все-таки ми повинні розмежовувати великий бізнес від органів державної влади і місцевого самоврядування. Про, наприклад, земельну реформу ви сказали, що все-таки вона недоопрацьована і, напевно, не потрібно було відкривати ринок. Якщо говорити про закон... Чи моя особиста позиція? Так, про вашу особисту позицію. Якщо говорити про закон про олігархів, то, знову ж таки, дуже багато експертів кажуть, що і той недоопрацьований. На ваш погляд, чи варто десь там теж його відшліфувати? І якщо так, то... Якщо ви пам'ятаєте, в нас деякі правки переголосовувалися по закону щодо олігархів. Тому там, де були двоякі трактування, їх вдалося поправити. Я думаю, це пішло на користь цьому закону. А в цілому, ви знаєте, в кожного юриста є своя думка. І, знаєте, кожен інтерпретує так чи інакше. Тому все-таки є суд, є визначення через суди, якщо є щось незрозуміле. Тому будемо дивитися, як цей закон працює. На сьогоднішній момент ми ж не мали жодного прецедента, як він повинен працювати. Тому що важко сказати, чи є в нього якісь юридичні прогалини, чи ні.
Давайте ми подивимося. Травня 2022 року дізнаємося, коли він запрацює. Тобто, ну дивіться, він реально коли запрацює, ми тоді побачимо механізми, як воно буде працювати, так чи інакше. Якщо говорити про внутрішню політику і вже там не зачіпати ані Кримської платформи, яка була дуже обговорювана, ані зустрічі Зеленського з Байденом, то третє, про що говорять, крім там землі олігархів, це, звісно, вакцинація, що вона стартувала цьогоріч. Як думаєте, вдало чи ні, в принципі, була проведена і стартувала? І про інформаційну, можливо, підтримку. Відверто скажу, що невдало проведена комунікація з людьми, з громадами. Особливо це треба було робити, звичайно, в літній період, тому що в літній період і люди, які вакцинуються, легше переносять. В нас масово це почалось восени, коли ми зрозуміли, що ми заходимо в жорстку ситуацію щодо збільшення хворих. І ми прекрасно розуміємо, що наслідки для невакцинованих набагато важчі були, чим для вакцинованих людей. Тому я скажу, державна політика повністю була в цьому напрямку провалена. І ті представники, які займалися тут на місцях від представників виконавчої влади, вони теж фактично провалили цю, скажімо так, публічну складову вакцинації. Із-за цього, напевно, ми отримали той результат, досить велику кількість смертей і в Волинській області, і в цілому по країні. Тому я вважаю, тут треба, знаєте, перш за все запитати в тих, хто був відповідальний за цю державну політику. А друге, ну я точно знаю, що це обговорювалось і в адміністрації президента. А друге, я вважаю, все-таки, коли ми йдемо і вже всі розуміємо, що ми стикнулися з вірусом, наслідки якого набагато складніші, чим сама перебіг хвороби по вірусу, то ми повинні далі все-таки доводити нашу вакцинацію населення до того, скажімо так, максимального рівня, який може дозволити працювати, не йти в жорсткий локдаун і не закривати наші підприємства. Хочу з такого загальноукраїнського все-таки повернутися назад до Волині. Ми обговорили про те, що було прийнято на законодавчому рівні у 2021 році, що найдієвіше, найкраще, можливо, в принципі, про Волинь, про її здобутки у 2021 році. Що можете сказати? Дивіться, перш за все, можу сказати, що 2021 рік – це такий рік, знаєте, показовий, тому що в минулому році фактично ми обирали до органів місцевого самоврядування людей, голів об'єднаних територіальних громад, депутатів, депутатів районних, обласних рад. І фактично це перший рік нашої спільної роботи, тому тут можна як ставити в приклад деякі громади, так і показувати негативні речі, які відбулись в громаді. Тому що ми про це неодноразово говоримо з нашими колегами-мажоритарниками, які представляють Волинську область, з Ігорем Петровичем, Степаном Петровичем, Ігорем Володимировичем, Іриною Мирославівною, про такі речі, знаєте, повинен бути правильний симбіоз і співпраця всіх органів влади. Коли ми на місцях працюємо спільно, голови об'єднаних територіальних громад, обласна рада, депутати Верховної Ради, ми бачимо ефекти, відповідно, і надходження коштів, і програми, які ми спільно реалізуємо в громадах. Є приклад інших громад, які кажуть, ну, ми тут самі справимося, от ми тут вибрали нас, все, ми тут царями на 5 років, далі буде, що буде, але ми тут самі будемо розбиратися. Від цього в цілому програє громада. І я вам скажу, сьогодні суспільство таке, що не можна жити окремо в області, в державі чи в світі від тих процесів, які панують навколо. Тому я вважаю, громадськість дасть оцінку таким керівникам, а в принципі в більшості, в 95% громад ми бачимо позитивні зміни від нашої спільної співпраці. Десь будуються спорткомплекси, десь ми провели освітлення, я вам скажу, за цей період в 20-му виборчому окрузі ми на такі проекти щодо освітлення дитячих майданчиків, щодо реконструкції перекриття будинків культури, музичних шкіл. Ми потратили, залучили кошти державного бюджету, які були витрачені громадами в розмірі 40 мільйонів гривень. Це тільки на моєму окрузі, а ви представте це на кожному окрузі депутата-мажоритарника. Відповідно, 500 мільйонів тільки в моєму окрузі використано на дороги державного значення. Це так звані тешки,
про які ми завжди говоримо в кінці, на початку року з Олександром Кубраковим. Потім по цьому плану ми діємо цілий рік, моніторимо виконання, моніторимо, щоб нам, скажімо так, бо є певні компанії, які хочуть блокувати такі речі. І я пам'ятаю, минулого року це дорога на Сокіл, яка була однозначно, всі казали, найгіршою в Україні. Було заблоковано 200 мільйонів гривень. Відремонтували цьогоріч. Цього року так, але мені прийшлося знову з Олександром Кубраковим зустрічатися, переконувати його, що це така прикра помилка, яка виникла в нас в області невідповідно виконавчої влади, і просити знову ж таки виділити повторно кошти на цю дорогу. Тому що є практика, коли кошти не використовуються на об'єкті, вони знімаються і більше на цей об'єкт відповідно не виділяють кошти, оскільки там було неефективно проведено тендерні процедури і так далі. Тобто, фактично, основна робота була, щоб нам ще раз повірили, нам виділили кошти. І, чесно скажу, я збираюся і побувати, можливо, перед Новим роком, можливо, після Нового року, якраз на території села Сокіл. Там ми теж досить багато зробили. Оленівка, теж, скажімо, такі села, де дороги фактично не було. На сьогоднішній момент приємно там їздити. Я був, коли там відбувалося будівництво. Скажу, небо і земля. Я думаю, що громада повинна, саме головне, тепер вберегти дорогу, щоб там важкі автомобілі не розбивали її. Ну, для цього, я думаю, що є сили натхнення і віра людей в тому, щоб вони зберегли ті надбання, які дали. Хочу вас запитати, як голову підкомітету з питань регіональної політики та місцевих бюджетів, власне, не про те, яким в принципі буде 2022 рік, а про те, яким він буде для громад. От ви сказали, що все-таки хочете прийняти те, щоб обов'язковою була стратегія. Так, про стратегія. Це. ПДФО. Все-таки кажете, що не вдалося того 1% ще додати. Чи вдасться, можливо, у 2022 році? І що би ще хотілося, от, власне, для громад? Ви знаєте, наш комітет, напевно, найактивніший з усіх комітетів, які в нас сьогодні є в парламенті. Ми провели майже 10 виїзних форумів в різних областях нашої країни, де ми спілкувалися з головами об'єднаних територіальних громад, чули їхні думки, пропозиції щодо, можливо, вдосконалення реформи адмінтерустрою. Відповідно, ми чули їхні пропозиції щодо ПДФО і щодо тих проєктів, які ми спільно з комітетом лобіювали перед бюджетним комітетом і запустили проєкти «Питна вода», запустили так само інфраструктурну цю субвенцію, яка надважлива. Ви знаєте, що нам в 2022 році спільно треба робити? Я вважаю, що ми повинні рухатись до подальшої децентралізації, а подальша децентралізація – це все-таки виконкоми при обласних радах, звичайно. Це повинна бути відповідальність тих людей, які тут на місці цим займаються. Адміністрації все-таки повинні нести іншу функцію. Це повинні, скоріше, бути спостерігачі за законністю в області. І, відповідно, цей закон теж розглядається. І фактично це для чого робиться? Ми розуміємо, що в Західній Україні у нас таких проблем нема, але на східних теренах, на південних теренах, ті, які знаходяться біля кордонів з Російською Федерацією, можливі прояви сепаратизму, їх треба зупиняти на державному рівні. Тому я вважаю, ми повинні і далі йти і перебудовувати. А стратегії нам важливі для того, щоб ми розуміли, куди рухається кожна громада. Я вам скажу, напевно, за ці роки величезна співпраця з Чернишовим, міністром регіональної політики, який має бачення розвитку і, знаєте, дуже приємно працювати з його командою замміністрів. Тому вважаю, що якраз далі в регіональній політиці ми можемо нарощувати і давати хороші ефекти. Ви ж прекрасно розумієте, що, напевно, сьогодні серед тих реформ, які відбулись в нашій країні, реформа децентралізації – це найуспішніша реформа, яку ми завершили і спромоглися її, скажімо так, десь вивести на якийсь певний рік. Але сподіваюся, що у 2022 році буде так само багато успішних реформ, як от приклад децентралізації. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову, дякую вам, наші телеглядачі, що були разом із нами. Це програма «Актуально», мене звати Наталка Коваль, побачимось.